Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Завтра, 28 листопада, з 9-ї години ранку введуть воєнний стан у 10 областях України. У Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській і Херсонській. Тернопільщина до списку не входить. За введення воєнного стану вчора на позачерговому засіданні Верховної Ради проголосували 276 народних депутатів із 330. Серед них було 8 депутатів від Тернопільщини. За словами члена Комітету національної безпеки і оборони, народного депутата України від Тернопільщини Тараса Пастуха, у Тернопільській області змін через введення воєнного стану не буде. Воєнний стан запроваджується на території тих областей 10 терміном на 30 днів, починаючи з завтрашнього дня. Фактично, так як виданий указ, то запроваджуються, можуть бути задіяні всі засоби, всі заходи, які прописані в законі. Решта областей жодним чином воєнний стан не буде обмежувати ні життя, ні свободи, ні діяльність наших громадян. Тернополь, вона не буде абсолютним чином обмежуватися. Адвокат Рослав Небельський пояснив, як запровадження воєнного стану може вплинути на жителів Тернопільської області. Щодо питання, чи може запровадження військового стану вплинути на нашу область, то це може бути тільки в одному контексті. Наприклад, якщо на тих територіях, де діятиме військовий стан, буде введено таке обмеження, як обмеження свободи пересування. Так, тобто наші співмешканці не зможуть, наприклад, відвідувати певні регіони України. Я не думаю, що це буде мати місце, оскільки на даний час військовий стан він запроваджений в режимі такого можливого застосування інструментів в разі виникнення надзвичайних ситуацій, так які можуть мати там військовий характер зі сторони Росії. Є один з можливих таких теоретично-юридичних негативних моментів впливу запровадження військового стану саме на вибори, які проводяться в ОТГ, навіть в тих областях, де цей стан не запроваджений, оскільки в законі не конкретизовано про те, чи можуть бути вибори в тих областях, які не піддані цьому спеціальному режиму. На Тернопільщині створили бригаду територіальної оборони для захисту стратегічно важливих об'єктів області, якщо виникне така потреба. До її складу увійшли 4 тисячі військовозобов'язаних. Щотижня у четвер і п'ятницю будуть навчання для членів бригади. Кошти на це виділяє Міністерство оборони України, командир цієї військової структури, голова облдержадміністрації Степан Барна, заступник, тимчасовий виконувач обов'язків військового комісара області Олександр Скумбрій. Мною як командира бригади Тернопільської області загонів територіальної оборони було віддано наказ про початок повномасштабних навчань всієї бригади, яка сьогодні налічує близько 4 тисяч осіб на території Тернопільської області. Ще раз наголошую, що жодних підстав для панічних настроїв або для виникнення якихось певного роду валютних спекуляцій або продовольчих проблем на території Тернопільської області жодних підстав нема. Ми запрошуємо всі волонтерські організації, всі організації, громадські організації, учасників, спілки учасників АТО, проаналізувати бажаючих, які хотіли би зголоситися до діяльності в органах, структурах територіальної оборони, а також виявили би бажання бути в переліку першої категорії осіб, котрі здатні будуть захищати територіальну цілісність нашої держави. За словами заступника командира бригади загонів територіальної оборони області Олександра Скумбрія, введення в Україні воєнного стану не призведе до мобілізації. Військові комісаріати Тернопільської області, як і всі частини і підрозділи Збройних сил України, приведені у вищий ступені бойової готовності. Займаються плановими завданнями. Насамперед, це продовжується призов на строкову військову службу осінь-2018, продовжується відбір на військову службу за контрактом. Відповідно до директиви, яка надійшла з Генерального штабу, приступили до уточнення планів мобілізації людських і транспортних ресурсів. Поки що за часткову мобілізацію, загальну мобілізацію, як ви розумієте, мови не йдеться.
Тим часом жодну із вимог націоналістів, які вчора пікетували під стінами Верховної Ради у Києві, народні депутати України не виконали. Про це нам сьогодні повідомив заступник керівника обласного осередку громадської організації «Правий сектор» Роман Безкостий. У зв'язку з ситуацією, яка склалася в Азовському морі, ряд націоналістичних організацій, зокрема «Правий сектор», вчора пікетували Верховну Раду з рядом вимог. Зокрема, це розірвання дипломатичних відносин з Російською Федерацією, припинення торгівлі, конфіскацію російського бізнесу. Верховна Рада, на жаль, ніяк не зреагувала на наші вимоги. Ми не розуміємо, чому такі вагомі причини в час війни не беруться до уваги. Наші подальші дії ми будемо всіляко намагатися вплинути на дану ситуацію в Україні, тому що вона є загрозливою в час війни. Ми на місцях, зокрема в Тернополі, також звернулися до обласної ради з такими самими зверненнями, щоб вони вже також звернулися до Верховної Ради як орган, який діє в Тернопільщині. Ми звернулися на ім'я Барни та Овчарука. Зазначив, пікет під стінами Верховної Ради України розпочався вчора о 16 годині. І, власне, зараз на своїх екранах ви бачите кадри з цього пікету. За словами заступника керівника обласного осередку громадської організації «Правий сектор» Романа Безкостого, у пікеті брали участь представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», громадської організації «Правий сектор», політичної партії «Конгрес українських націоналістів», Українського громадсько-політичного руху «Організація українських націоналістів», Української праворадикальної громадської організації «С-14» і політичної партії «Національний корпус України». У пікету Пікетувальників було 6 вимог до депутатів Верховної Ради – розірвати дипломатичні стосунки і закрити кордон з Російською Федерацією, закрити проросійські телеканали, які транслюються на території України, здійснити люстрацію у керівництві Збройних сил України, припинити торгівлю і діяльність на території України російського бізнесу, надіслати термінове офіційне звернення до США і Великої Британії як держав-гарантів України за Будапештським меморандумом для реалізації конкретних дій на захист України. Українського суверенітету. На сьогодні ми вимагаємо скасування цих відносин. Саме це є першочерговим питанням, а не військове воєнне положення, тому що воєнне положення є повністю профанацією без розірвання цієї угоди. Ми також зателефонували до народного депутата України від Тернопільщини, члена Комітету з питань національної безпеки і оборони Тараса Пастуха, щоб дізнатись, чому Верховна Рада не підтримала вимоги націоналістичних організацій. Коли було обговорення на комітеті, і потім було обговорення вже самого законопроекту про рішення президента щодо запровадження воєнного стану, наша фракція якраз заговорила про тільки припинення там стосунків, а і припинення торгівлі з Російською Федерацією як країною-окупантом, розірвання дипломатичних стосунків, розірвання двосторонніх договорів. Поки що це все залишається вимогами, і поки назбирати 226 голосів не вдавалося. Сьогодні у Тернополі майже 400 двірників позмінно очищають Тернопіль від снігу. Комунальники використовують понад 60 одиниць техніки, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства та екології Олег Соколовський. Він розповів, що після перевірки роботи комунальних служб о 5 ранку має зауваження до їхньої роботи. Зауваження є до «Авакспроф», в першу чергу, підприємства, що саме, значить, не були зачищені заїзні кишені, не були зачищені самі зупинки громадського транспорту, вони не встигли. Це створило певні незручності для мешканців, для пасажирів, в першу чергу, тому що треба було ставати там в ті сугроби і сідати в тролейбус. Відповідно, ці роботи навіть зараховувати не будуть, написані акти претензії, але в загальному, в принципі, люди працювали непогано. Тротуари були максимально розчищені. Ми зателефонували керівнику комунального підприємства «Авакспроф». Руслан Собчук повідомив, що сьогодні на вулицях працювало 20 одиниць техніки і 60 прибиральників їхнього підприємства. Вони обслуговують усі мікрорайони міста, окрім Дружби і вулиці Миколинецька. За його словами, на 13-ту годину усі зупинки були розчищені. І на цьому ті мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити. Thank you.